Нових друзів знайшла на курсах з англійської мови для ВПО в Славуті вимушена переселенка з Херсона Лариса. Ми приїхали з першого дня, як почалася війна, бо місто було окуповане, і нам прийшлося виїхати. Життя от вмить розсипалося, і як те на місто, приходиться його збирати начебто знову. Тому ці заняття практичні в тому, що вони мені дають зараз силу якусь. Я спішу на ці заняття, бо в мене нове коло друзів, яке я розгубилася з початком війни. За її словами, англійською вивчає не задля практичного застосування, бо не збирається їхати за кордон. Я хочу дуже додому. От як би думала, де б я хотіла жити, ніде себе не бачу. Я хочу, щоб закінчилася війна, і я змогла повернутися в свій дім, в своє місто. Ми не просто теревенимо, а ми вивчаємо мову. Ми можемо заварити чай або каву, і це не смішно, бо хочеться з друзями мати такий час. Англійську групі вимушених переселенців із 15 осіб викладає волонтер Петро Бражук. Допомагаю адаптуватися нашим внутрішньопереміщеним особам, займатися з ними англійською, чудово проводимо час, працюємо без всяких проблем. Своїх слухачів викладач хвалить за сумлінність. Дійсно, люди, які майже не пропускають ніяких занять, абсолютно ходять завжди на регулярній основі, і в принципі з ними легко працювати, бо їхні знання дійсно покращуються. Заняття для ВПО в Славутському центрі підтримки громадських ініціатив відбуваються за підтримки громадської організації «Любов в дії». Її співзасновниця Анна Пустовіт розповідає, працюють із дорослими, і з дітьми. Одна із ключових категорій, з якими ми працюємо, це діти-переселенці, це діти-сироти, це діти з кризових сімей. Ми проводимо зустрічі з жінками, переселенцями, неймовірно такі насичені зустрічі. Більшість тут присутніх відвідує. Це різні тематичні зустрічі, більше психологічного напрямку, також у нас там майстер-класи, неймовірна атмосфера, ми кожного разу готуємо певний дрес-код, різні там фотозони, дуже файний такий час. Це неможливо було без підтримки міста, без підтримки волонтерів. За її словами, на такі заняття можуть приходити не тільки внутрішні переміщення. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.